30 вересня 2022 року. Диктатор Путін виступає у Кремлі на церемонії так званого приєднання до РФ і тимчасово окупованих українських територій Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей після псевдореферендумів. Ось це фото. Запам'ятайте добре писки Сальдо, Балицького, Пушиліна і Пасічника. Просто карикатура. Фейкові мушкетери присягають не до царю. Або ж просто намагаються видерти з рук заздалегідь забрані паспорти. Це мерзость. Це реально мерзость. Розпочну з колаборанта, зовні схожого на вурдалака. Мова про очільника окупаційної влади Херсонщини Володимира Сальдо. Нині він вихваляється тим, як за Росії жить хорошо. Скаржиться на ЗСУ і бреше. Приміром, як їх хвалене ППО збиває українські ракети. Ще до старту, додав би я. Бо фантазер забуває, що в епоху інтернету все перевіряється. І кожен його крок як на долоні. Розкривати всі технологічні, технічні плани воєнних я не буду. Фейковий губернатор Сальдо першим в регіоні отримав документ з двоголовою куркою. Із задоволенням допомагав проводити примусову паспортизацію на захопленій Херсонщині. Також організував псевдореферендум та фейкові вибори. Сприяв депортації українських дітей до ЕРФІ, фінансував російських силовиків. І куди ж без цього ніс дичину про історичну батьківщину. Ну, я вообще-то сегодня счастлив, потому что я вместе здесь, на родной земле, на своей родной земле, на исторической родине, в России, в Херсонской области. Якщо чесно, то цьому перевертню абсолютно пофіг, яка там батьківщина історична. Хоч Руанда з Бурунді, аби начальником зробили і гроші давали красти. Чомусь ще до Революції Гідності ніщо не завадило Сальдо тричі стати мером Херсона. Для городян, а не для галочки і своїх кишень. Ми усунемо корупцію з міського простору. Бла-бла-бла. Як бачите, і українська мова була моврідна. До речі, щодо чесності. Сальдо – непоганий організатор, але з великими проблемами, зокрема корупційними, відзначали місцеві журналісти. І, скоріш за все, продовжує красти за росіянців. Його пік – нардеп від Ригів, а далі – 2014-й, після якого 10 років програшів на виборах. От і прибіг колаборант працювати на московитів. Чого ви тут пристали к Сальдо? Воно вам нужен. Он тут наш і все. Ще раз, Володимир Сальдо був упевненим Ригом. Ще з 2001-го керівник Херсонського обласного осередку партії регіонів. Щоправда, до вищого законодавчого органу дістався аж за 11 років, але потрапив на жирне місце. Заступника голови Комітету Верховної Ради з питань будівництва, містобудування ЖКГ. Перекладаю. Пиляй не хочу. Це стройка, я просто предвіжу, яка буде та стройка. Хоча позиція цього сепаратиста була відома давно. Ще як народний депутат України Сальдо допомагав росіянам анексувати Крим. У 2014-му він виїхав за Парєбрік, де брав участь у ток-шоу з антиукраїнською пропагандою. Хоча це не завадило йому згодом повернутися у Херсон і програти мерські вибори Ігорю Колихаєву. Довелось обмежитись лише статусом депутата міськради. А хотілося дерибанити більше. Росія займає не гегемонічне положення в мірі. Володимир Сальдо вже не відмажеться ніяк. Ось кадри його голосування на тимчасово окупованій території за диктатора Путіна. І я просто мовчу, що недоцар РФ і після такого цирку сам по собі нелегітимний. Не плутати з «я легітимний». Остаюсь не тільки єдиним легітимним президентом України. Так от, Путін порушив все можливе міжнародне право криво, вліво і прямо. За нього проголосували на тимчасово окупованих територіях. Тепер він принц болот, цар смітників і керівник ядерної помийки. Йому не мають подавати руки ніде. І тепер Володимир Сальдо до цього теж причетний. Це теж те, що ніколи їм не спішиться. Тим, хто це діло організував. А ще б трохи і свято. У 22-му Сальдо труїли. Якщо вірити самому гауляйтеру, то рицином. Це дуже отруйна отрута. Дивно, що колаборант вижив. Недарма його називають вампіром. А ще він скаржився на декілька замахів. То саморобний вибуховий пристрій підкладуть, то направлять на нього до десятка високоточних англійських ракет. Але Сальдо досі живий. Не інакше. Упир. Ну а хто, як не мер,
знає найбільше і найближче проблеми своїх земляків. От дехто натурально дивується, як же Сальдо міг коїти злочини проти співвітчизників? А нічого, що його затримували ще в 2016-му в Домінікані за підозрою у викраденні і тортурах людини. Але майбутній зрадник тоді наполягав, що це саме його викрали, десь там тримали 50 днів і вимагали викуп – $200,000. Непогана спроба відмазатись перед дружиною, чому тебе не було вдома понад місяць. Готовы встретить. И встретить как положено, то есть по-мужски. Ну а далі підрив Каховської ГЕС влітку 2023 року. І оці відмазки Сальдо на тлі вікна, яке видно повінь. Але гауляйтер вперто стверджує: лебеді не наші, нам підкинули. Мало хто, поки ніхто не проявляє активності і просьб, навіть нету об евакуації. Злочини були не лише проти людей, але й проти тварин. Чого лише вартий затоплений зоопарк у Новій Каховці, де безжально вбили десятки істот. Але Сальдо запам'ятався і допомогою у викраденні звірів з Херсонського зоопарку, зокрема єнота. Щоправда, той помстився сам. Володимир Сальдо настільки увірував у власне губернаторство на окупованій Херсонщині, що розігрує карту свого колишнього патрона Януковича. Покращення вже сьогодні. В тому сенсі, що краде у нових хазяїв він уже зараз, а покращує свій статус на окупованій частині області уже сьогодні. Росія, наоборот, за эти два года еще экономика до такой степени стабилизировалась, что мы вошли в пятерку лучших экономик мира. Але Володимир Сальдо не лох там якийсь. Про родину подбав заздалегідь. Його донька і дружина живуть у Франції. Сам гауляйтер не надто радий такому лакшері родини та інвестиціям у нерухомість на Лазуровому узбережжі. Але якщо жінки хочуть вкладатись в розкіш за кордоном, то що ж зробиш? Просто треба більше красти. Освободить людей, которые остались на нашей общей исторической территории, от всего того тлетворного, извините меня, пошучу, влияния Запада. А в Україні майно зрадника Сальдо поступово розпродують. Мова про одеську квартиру колаборанта. Житло точно не якогось бідосі. Площа 130 квадратів, розташована неподалік Аркадії. Хто не в курсі, це престижний район біля моря. На аукціоні за елітну нерухомість виручили майже 3 мільйони гривень. Треба затверджувати ті закони, які є як вимога. Але це далеко не все. Сальдо встиг наскердувати майна як міні-олігарх. Серед його активів, які конфіскувала Україна, земельні ділянки, будинки, готель, нежитлові приміщення і квартири. Переважно в Херсоні, Одесі та Криму. Звісно, є авто і солідні пакети акцій в компаніях, які спеціалізуються на видобутку, транспорті та відпочинку з розвагами. Багатогранна людина, що тут скажеш? Треба було збільшити до 750 мільярдів. Помічали бізнес-інтереси всюдисущого Сальдо і за кордоном. Наприклад, як співвласника фірми в Чехії, що виробляє барабани для медитації. Або ж йому належить половина компанії Великобританії з промовистою назвою Grain Holding зі статутним капіталом в 1 мільйон фунтів стерлінгів. Тут же легко здогадати, що зрадник України торгує ще й зерном. Цікаво, чи не краденим, як все в житті колаборанта. І ми думаємо, а що скаже Запад? Да? А я думаю, що все одно, що він скаже. Але не зовсім все одно. У тому ж об'єднаному королівстві Сальдо під санкціями. Лондон вважає його причетним до підриву територіальної цілісності та дестабілізації України. За підтримку російської агресії на колаборанта наклав обмеження і Євросоюз. Так само і США з 2022 року. А ще він у чорному списку Канади, Швейцарії, Австралії, Японії, Нової Зеландії і, звісно, України. Або ж ти чмошник. За все скоєне Сальдо міг би отримати довічне ув'язнення. Але вік не той. Гауляйтеру понад 65, тому йому дали 15 років за ґратами заочно. Як державному зраднику та колаборанту, який заперечує російську агресію. Втім, скоро буде ще один вирок. Так званого губернатора Херсонщини судитимуть за те, що пішов на керівну посаду до окупантів. А це до 10 років неволі. Чекаємо з нетерпінням. Посещаємость була невисока, і, відповідно, кое-що прийшло в упадок.